Збільшити бюджет міста, купити вживані трамваї, більше чиновників та дитяча залізниця. У середу, 26 січня, відбулася чергова сесія Дніпровської міської ради. Так ухвалили рішення придбати для комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» в лізинг на 3 роки 26 чехословацьких трамваїв «Татра» з Лейпцигу за майже 58 мільйонів гривень. Передбачається, що через 3 роки після початку користування трамваї перейдуть у власність громади. На баланс міста забрали фонтани, що на вулиці Маршала Малиновського, 2, Старокозацький, 58 та поряд із театром імені Шевченка. Крім того, чиновники звернулися до Кабміну з проханням безкоштовно передати місту від Укрзалізниці дитячу залізницю у парку Глоби. А ще на приватизацію за допомогою аукціонів цьогоріч буде виставлено 17 об'єктів комунальної нерухомості. Сьогодні ми прийняли декілька важливих питань. Одне з найважливіших – це присвоєння звання почесного громадянина Дніпра Івану Шолику. Іван Шолик – це був активіст, це людина, яка першою підняла український прапор, синьо-жовтий прапор над тоді ще Дніпропетровськом, сьогодні над Дніпром. Це людина, значення якої для міста важко переоцінити. Загалом сесія тривала менше 20 хвилин. Без обговорення рішення приймали пакетно, блоками. Аби довго не затримуватися, міський голова Борис Філатов пояснив, що всі обговорення по всім питанням відбуваються під час депутатських комісій. Наші журналісти подивилися кілька засідань комісії міської ради і виявилося, і там депутати голосують, не розбираючи питання детально. Чи завжди так було? Ми запросили до студії Олександра Купрієнко, екс-депутата міськради. Вітаю вас, Олександре. Доброго дня. Розкажіть, чи завжди так швидко ухвалюється рішення? Насправді, якщо депутати, у яких є питання, нічого не кажуть, то дійсно рішення можуть прийматися дуже швидко, за 10-15 хвилин проходить вся сесія. Таке у нас іноді бувало, але зачасту ми задавали питання, намагалися розібратися в них, тому що насправді навіть на комісіях не завжди можуть дати нам повноцінні відповіді, тим більше на комісіях немає всіх депутатів, немає міського голови, і тому чи ще деяких чиновників вони можуть не бути присутні або не прийти, а на міськраді, на сесії завжди можна ці питання позадавати і більш детально розібратися у деяких, що цікавить. Але якщо таких депутатів немає, то, звісно, всі просто мовчки жмуть кнопочки і все. І це все швидко закінчується. А як працювали комісії минулого скликання? От дивіться, комісії також працювали по-різному, тому що все залежало від депутатів, які в цих комісіях. Є депутати, які взагалі не читають рішення. Ви розумієте, що вони можуть якісь питання задавати чи щось думати? Вони просто рішення не читають. Взагалі більшість депутатів рішення міської ради не читають. Це я вам кажу 100%. Тому що воно їм не потрібно. У них є якась там тема, в якій вони розбираються, чи чекаємо цікаво, все інше їх взагалі не цікавить. Тому вони просто голосують, що сказав голова комісії. Голова комісії – те, що йому спустили з виконкому міський голова Філатов та його оточення. Дуже цікаво, чому ж не відбувається обговорення? І взагалі, як це стається? Не в сесійній залі, а також під час роботи депутатських комісій. А дивіться, наш мер створив такий квазі-орган – погоджувальна рада, якого немає ні в законі, ні в Конституції. Тобто є депутатські комісії, це публічний орган, є сесія, де приймаються всі рішення, які стосуються нашого міста. А створили якусь погоджувальну раду, які в кулуарах перед сесією, там ввечері перед сесією щось завжди обговорюють і що завжди вирішують. І потім приходить, каже, там ми вже все обговорили на погоджувальній раді. Що це взагалі за орган? Це якийсь просто поговорить там де-то на курілці? Так це не орган, який приймає рішення, і не орган, де мають проходити обговорення. Обговорення мають проходити в депутатських комісіях та на сесії. І ось так саме тому вони цим органом прикриваються і кажуть, що все вже давно обговорили. Нічого не обговорили. Тобто ви хочете сказати, що більшість депутатів не знають про що, які рішення вони приймають? Так, звісно. Дивіться, от комісія по ЖКХ, яка була, я подивився там 9-10 днів тому.
ну просто голосуй там 150 мільйонів на жилсервіс 1, 156, там 66 на інший жилсервіс. Тобто 220 мільйонів на жилсервіси, ну якась там заборгованість перед іншими підприємствами і заборгованість по електриці, каже представник міськради. Все, всім зрозуміло, так, голосуємо. Оце все, що я вам сказав, отак проголосували 220 мільйонів, виділили на ЖЕКи, які взагалі можуть бути і повинні бути прибутковими, це взагалі бізнес, є керуючі компанії в багатьох містах, які взагалі приносять прибуток. А у нас ми постійно виділяємо сотні на них мільйонів. Є у когось якісь питання? Не було, отак от, як я вам сказав, чотири слова на якісь борги. Все. О, і людям це не цікаво. На вашу думку, які наслідки таких дій? Наслідки таких дій – те, що місто скочується в дуже авторитарне управління, яким і розуміння того, що відбувається в місті, є лише у декількох людей, у міського голови Філатова, у голови там цієї ради Корбана Геннадія, да, і ще декількох людей. Всі інші депутати стоять просто кнопкодавами, і їх вибирали не лише того, щоб вони там ходили як ті ЖЕКи, на яких виділяються сотні мільйонів, там чинили труби. Їх вибрали для того, щоб вони приймали якісь рішення, які будуть розвивати місто. А вони навіть не думають про це, тому що у них немає таких завдань і таких функцій. І розуміння цього. Вони ну, ось до чого це призводить, так. Дякую, що завітали до нас у студію. Я нагадаю, розбиралися в ситуації ми разом з Олександром Купрієнко, колишнім депутатом міської ради.